на шляху слідування планової варти Вінниця-Кам'янець-Подільськ під час руху спецвагону. За 10 хвилин до станції Гречани на станції Скібнів під час виводу засуджених до туалету здійснили напад на варту шестеро засуджених. По даному факту порушено два кримінальних провадження, тобто втеча з-під варти, а також посягання на життя правоохоронця. Наші працівники конвойної служби отримали поранення вогнепальні. Введено на територію області план «Сирена». Задіяні сили Національної гвардії, наші все спецпідрозділи Служби безпеки. Є відповідні висунуті версії щодо можливого місця їх перебування. Блокуються відповідні райони. Особи ці встановлені, надані орієнтування сусіднім областям, перевіряються по всіх базах, зв'язки. Я думаю, що найкоротший термін ми маємо їх затримати. Залучені спецпідрозділи Національної гвардії, більше 150 чоловік, є керівництво західного управління. Також ходять спецпідрозділи «Сокіл», «Богдан». Також за допомогою громадськості нам дали можливість використовувати гвинтокрил, вертоліт, для того, щоб перевіряти всю наявну інформацію. Окрім того, більше 100 постів сьогодні стаціонарних, тобто вся область перекрита, всі дороги перекриті. Я думаю, що найкоротші терміни вказані особи будуть затримані. Вони всі засуджені, не дивує їхня поведінка, тому що засуджені до коротких термінів позбавлення волі, до року позбавлення волі. Безумовно, шанси є, що ми їх затримуємо по гарячим слідам, по тій причині, що і працюють кінологи. Кінологи по гарячим слідам сьогодні виявили, що один із втікачів отримав тілесні ушкодження, тобто є сліди крові. Я думаю, що зараз також у нас є всі шанси спільно з населенням, кінологічною службою затримати їх по гарячим слідам. Ми готуємося до ночі, тепловізійні всі пристрої, пристрої нічного бачення, для того, щоб належним чином організувати перекриття всіх доріг і, можливо, пересування втікачів. На даний момент стан пацієнта середньої важкості. Пошкодження, поступив у важкому стані, пошкоджені життєво важливі структури, які відновлені, а саме вогнепальне поранення лівого плеча і правого передпліччя. В результаті перелом плечової кістки і пошкодження плечової артерії. Наразі не загрожує нічого життю. Відновлено, виконано анастомоз плечової артерії, тобто відновлено кровопостачання кінцівки. На даний момент кінцівка жива, функціонує. І синтез плечової кістки виконано. Тобто відновлено повністю можливі життєві функції організму.